Вже у День Святого Миколая в Сумах запрацюють святкові локації – атракціони, фотозони та ярмарок. Цьогоріч біля головної ялинки міста на театральній площі встановлюють додаткові ілюмінації. Святковий шар з оленями такими. Додатково буде фотозона – це Дід Мороз, Снігурка із ялинками. Буде також святковий будинок. Буде всі будинки, які будуть також стояти на площі театральної, будуть відповідати нормам естетики, будуть в одному форматі, також прикрашені гірляндами. Замість парасольок на вулиці Соборній буде встановлена ілюмінація «Зоряне небо». Біля новорічної ялинки в декорованих дерев'яних будиночках розташують торгові точки, де сумчани зможуть поласувати смачними стравами та напоями. А повністю оздоблене казкове містечко з'явиться 24 грудня. Перш за все, це була спільна мета, щоб зробити гарний настрій, гарну локацію, бо театральна площа взагалі у нас зараз найкраща, де збирається безліч людей у різний час, особливо ввечері. І щоб дійсно і змістовне більш дозвілля, і краса, щоб була присутня, це наша мета, і ми цього хочемо досягти. 21 грудня в агенції промоції «Суми» відкриється виставка робіт «Посеред зими» художниці Анни Черненко. А 22-го буде можливість побачити виставку декоративно-ужиткового мистецтва «Сяйво різдвяної зірки» у конгрес-центрі СумДУ. Відділ молодіжної політики також готує захід для сумчан. Ми ж все ж таки провели нараду із молодіжною радою та вирішили провести онлайн-фотоконкурс на новорічну тематику, який буде стосуватися нових локацій на театральній площі. Основний акцент організатори роблять на новорічну ніч. Запрошую всіх сумчан долучитися до святкування на площі театральній саме 31 грудня о 23:30. На театральній площі буде встановлена сцена, де влаштують концерт за участю творчих колективів і виконавців Палацу культури «Хімік». Ми починаємо о 23:30, музика, все інше, тобто світло і сцена. О 24 або 00 вже наступного року – це саме вітання міського голови. І потім до 3 години ночі у нас йдуть концертно-розважальні ці наші заходи, програми. На святкове оформлення міста з бюджету було витрачено понад 600 тисяч гривень. Як сумчани відзначатимуть новорічні різдвяні свята і чи планують долучитися до загальноміських заходів, організованих посадовцями? На роботі. З роботи додому. А чи плануєте йти на театральну площу, на головну ялинку міста? Воно виходить, що в мене зміни. Так що в мене не вийде погуляти. Вдома з сім'єю. А чи плануєте йти на головну ялинку міста, на театральну площу? Ні. Чому? Надто багато шуму. Затишне свято, яке хочеться провести вдома з сім'єю, а не якось галасу. Вдома з рідними. Все-таки ж Господи, сімейне свято. А скажіть, будь ласка, чи можливо плануєте йти на головну ялинку міста опівночі? Можливо, якщо буде погода файна, все-таки так собі в цьому році зима, так що якщо буде файна погода, то так. В сімейній родині. А чому саме так? Ну, є діти, онуки, з ними проведемо час. А чи можливо плануєте відвідати ще головну ялинку міста? Якщо буде гарна погода, відвідаємо. Новорічні свята я планую зустрічати з моїм хлопцем в квартирі. Не знаю, що сказати. Чи можливо плануєте відвідати ще головну ялинку міста? Так, мабуть. Якщо буде щось цікаве, то чому б ні? Плануємо з сім'єю зустрічати. А чи можливо хочете відвідати ще й головну ялинку міста? Ні. А буде. Чому? А нам вдома краще. Разом з сім'єю, з дружиною, з дітьми. Я планую зустрічати у колі друзів, завжди так робила, тому так. А чи плануєте відвідати головну ялинку міста? Так, планую, але, мабуть, не 31-го числа, мабуть, трошки раніше. Та ми звикли так вже по-домашньому нікуди не ходити взимку, тому так. Крім міських заходів, у театрі Щепкіна і театрі для дітей та юнацтва готують святкові вистави. Діти пільгових категорій отримають подарунки на новорічних ранках. Діана Писанка, Руслан Павлов, АТВ.